Гутен Морген вам усім. Ви пам'ятаєте, що 1 грудня у світі відзначають День боротьби зі СНІДом. І сьогодні до нашої студії завітала керівник проєктів Всеукраїнської благодійної організації «Конвіктус Україна» Юлія Царевська. Юлія, доброго ранку. Доброго ранку усім. Я знаю, що ваш фонд існує вже більше 7 років. Так, він вже більше 7 років працює в Україні. Це була ініціатива Швеції, потім Естонії, щоб в Україні з'явився фонд, який допомагає людям не інфікуватися ВІЛ-інфекцією, або тим, хто вже інфікувався, якось слідкувати за собою і подовше пожити. Наскільки люди не інформовані у цій сфері про цю проблематику? Люди не інформовані, особливо люди старшого покоління, які мали би в першу чергу розповідати там своїм дітям або своїм там онукам чи братам, сестрам про ВІЛ-інфекцію, не інформовані в першу чергу, але в другу, навіть ті, хто інформовані, вони не завжди роблять так, як вони знають, як треба робити. Так? Тобто інформація вона не завжди захищає, захищають якісь дії. І поки не буде дій, то про інформованість говорити зарано. Ну, просто насправді чомусь люди настільки бояться про це говорити, про цю проблему, навіть про секс, зокрема, і в школах. Тобто ви робите те, що ви розповідаєте. Також у вас є багато проєктів. Розкажіть, зокрема, про ці проєкти. Можу розказати про проєкти, з яким ми працюємо вже з людьми, які мають найвищий ризик інфікування, хоча зараз це всі люди, але ми працюємо із споживачами наркотиків, із людьми, які залучені в комерційний секс або користуються секс-послугами. Mm-hmm. І, зокрема, ми проводимо масові акції з молоддю, з учнями, в університетах, в школах, в ПТУ. Тобто там, де є саме та група, яка найбільш сексуально активна, яка знаходиться в тому репродуктивному віці, коли про це потрібно говорити, і говорити і про секс, і про контрацепцію, зокрема, і до чого можуть призвести якісь небезпечні сексуальні стосунки. А страхи, які виникають, це страхи від незнання, від того, що були якісь там негативні приклади, чи хтось когось там колись образив, але ми всі дорослі люди, і хто як не ми, хто як не громадські діячі, не школа, ні батьки не будуть говорити з дітьми і з підлітками про секс і про контрацепцію. Я знаю, що насправді до вас можна прийти і зробити безкоштовний анонімний тест. Так, це дуже просто. Це 15-хвилинна справа. І дуже багато людей відомих робили тест на ВІЛ. І робили це публічно, щоб закликати молодь тестуватися, і людей будь-якого віку. І українські зірки, і зірки так само зарубіжні, вони дуже легко про це говорять. Вони дуже легко говорять про контрацепцію, про презерватив, зокрема, про тест на ВІЛ і про те, що до ВІЛ-позитивних людей потрібно ставитись толерантно. Це не є якась там світова мовчанка, це є проблема і труднощі, про які потрібно говорити без цензури. Гуртська, які були сьогодні теж в нашій студії, вони активно підтримують ці акції. Я знаю, що вони є і послами. Хто ще з українських зірок? Ще Ані Лорак – це людина, яку дуже знають і в світі шоу-бізнесу, яка була послом доброї волі з питань саме ВІЛ-СНІДу, яка вперше взяла за руку ВІЛ-позитивну людину і показала це на великому екрані, і там на постерах, на плакатах. І це було не соромно, це було нормально. І вона перша донесла, що ВІЛ не передається ні через дружбу, ні через рукотискання, ні через поцілунки. Також Влад Дарвін, я знаю, що з українських зірок дуже підтримує таку подолання епідемії, напевно, ВІЛ-СНІДу. Тобто люди, які розуміють, що це є, і потрібно До цього долучатися. Просто хочеться передати багатьом зіркам, які насправді, можливо, хочуть і дивляться нас сьогодні, що вони можуть прийти до вас в фонд, звернутися і сказати, я хочу стати послом, я хочу агітувати, я хочу розповідати. Так, і це, напевно, справа не якась там величезної роботи. Це, напевно, потрібно показати обличчя, потрібно зробити тест, потрібно навіть дозволити, щоб ваша якась цитата була на інформаційному матеріалі, який піде потім в руки підліткам або молоді. І тоді це дуже легко насправді. І дуже легко через людей, які мають вплив на громадську думку, на думку підлітків, молоді, чинити такі акції. Тому ми закликаємо обов'язково всіх, хто може до нас долучитися, щоб ви були разом з нами в подоланні наслідків епідемії ВІЛ-СНІДу. Тим паче, я знаю, що статистика за останні 7 років, вона покращується. Я вчора прочитала це на вашому сайті. Так, статистика покращується кожного року, тому що дуже багато людей вже протестувалися та знають про свій ВІЛ-статус. Статистика покращується ще й тому, такий парадокс, що люди не так багато тестуються. Тобто кожен,
хто виявлений з ВІЛ-інфекцією, це один з п'яти, які є насправді. Тому що люди бояться йти тестуватися. Бояться. Люди бояться прийти і сказати, навіть уже ВІЛ-позитивні, до лікаря, що я маю ВІЛ-статус і я хочу там, наприклад, ну, до стоматолога, так? Тому що вони бояться осуду, бояться нетолерантного ставлення. Тобто, ну, прийти і знати про свій ВІЛ-статус – це не лише справа кожної людини, це справа, ну, і вашого сексуального партнера, так? Тому що ви бережете здоров'я тих, хто поруч з вами. Тобто, ну, цю цінність потрібно в собі якось культивувати, і тому потрібно тестуватися обов'язково. Друзі, чому ми сьогодні про це говоримо? Ми просто хочемо, аби ви були захищені і інформовані. За всією інформацією ви можете звертатися на сайт, ви можете звертатися у фонд «Convictus Україна». Вам там завжди допоможуть і будуть раді. Спасибі велике, Юля, що сьогодні прокидалися з нами. Дякую. А ви прокидайтеся разом з нами. Good Morning продовжується. Доброго усім, позитивного та приємного ранку. We'll be right back.